Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про матч, який пафосно представлявся як остання битва між Клопом та Гвардіолою. Матч, який повинен був стати концертом. Але який там концерт, коли у одного півскладу дублерів виходить, а інший за всі ці роки зміг тільки одного разу виграти на Енфілді. І то тоді, коли трибуни були порожні і була відсутня сама ця магія Енфілду. Тому ніякого концерту не було, але сумно не було. Також, друзі, а перед початком огляду я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Дай спорту себе підтримати, переходь за посиланням, забирай бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Ви знаєте, під час перегляду цього останнього поєдинку між Клопом і Гвардіолою в АПЛ, мені здається, я впевнився остаточно в декількох речах. По-перше, розумний футбол, де втілюються геніальні тренерські задумки, зазвичай, не завжди, звісно, але зазвичай, ми бачимо в поєдинках команд різних рівнів. Тобто або хтось домінує над кимось, і явно видно малюнок гри, за рахунок чого ця домінація відбувається, або навпаки, аутсайдер використовує якісь слабкості фаворита, і також видно, як вони до цього підготувалися, і за рахунок чого вони можуть виграти у більш сильної команди. А от коли поєдинки рівних суперників, неважливо це, Nottingham Forest, Crystal Palace чи Liverpool, Manchester City, то на перший план виходять просто деталі. Від них усе залежить, тому що тактичну перевагу отримати проти рівного суперника досить важко. Із цього витікає друга, більш-менш очевидна річ в сучасному футболі. В поєдинку рівних суперників багато що залежить від того, наскільки багато простору і часу ти даєш своєму супернику. Тому що Ліверпуль може дати багато простору Брентфорду, але чи викличеться багато проблем у Ліверпуля? Навряд. А ось коли він дасть багато простору Манчестер Сіті, то це вже трохи інший рівень проблем. І початок поєдинку Ліверпуль провалив відверто, тому що він дав Манчестер Сіті грати у простий футбол. Не треба було нічого видумувати, грати в якусь вищу математику. Ні, досить простий футбол, тому що багато вільного простору. Пресинг Ліверпуля на початку гри був некомпактний і не агресивний. Тобто не атакувався не тільки гравець з м'ячем, а ще й при цьому не перекривалися ближні варіанти для передачі. Окрім того, ніхто не працював по Родріго. І тому Ліверпуль начебто був десь поруч постійно з м'ячем, але при цьому, як собака ганяється за хвостом, так і Ліверпуль ніяк не міг наздогнати Манчестер Сіті. Все ніби поруч, але так далеко. І провали були колосальні. Манчестер Сіті вибігав 5-3, і в цьому епізоді, уже на першій там, чи на початку другої хвилини гри, Фоден мав вийти хоча б на удар. Але, можливо, на початку поєдинку він ще якось або був недорозігрітий, або ще не увійшов у гру, тому що такі моменти зазвичай він вирішує хоча б доведенням до удару. Наступна атака і знову прості проблеми. І це все ще до третьої хвилини поєдинку. Пресинг Ліверпуля незрозумілий. Він легко розрізається простими передачами у напівфланги між лініями. По Холанду центральний захисник не встигає підніматись, тому м'яч рухати вверх по полю для Манчестер Сіті взагалі не складно. І знову ж таки все вирішив технічний брак на початку гри. Тобто Манчестер Сіті якось не дуже уважно поставився до своїх перших моментів, тому що тут треба було просто викотити відразу Альваресу під удар в один дотик, а ця передача була трохи не в темп. Ліверпуль в своїх атаках використовував стандартний прийом в матчах проти Манчестер Сіті – це діагоналі. Але, по-перше, ці діагоналі було важко виконати на початку, тому що не було Арнольда, який міг би віддавати ці діагоналі. Окрім того, сам Манчестер Сіті правильно розташовувався в обороні в першому таймі особливо. Уокер не займав занадто широку позицію і при цьому не займав занадто вузьку позицію, тому він міг перехоплювати ці діагоналі. Знову ж таки, після перехоплення легкий відразу вихід в атаку від Манчестер Сіті. Тому за перші 7 хвилин поєдинку Ліверпуль допустив 3 таких моменти біля своїх воріт, кожен із яких в нормальних умовах міг би завершуватися голами. Сіті, в свою чергу, в високому пресингу працював набагато краще, ніж Ліверпуль. Пресинг був більш організований, пресинг змушував команду суперника виходити тільки довгими передачами, що, в принципі, нормально в матчах проти Сіті, я повторюсь, те, що говорив раніше, Челсі показав ідеально, як можна це використовувати. Але спочатку Ліверпуль віддавав ці довгі передачі, не забезпечуючи взагалі підбирання після боротьби, а потім вони все-таки поправили цей момент, але все одно віддавали довгі передачі на Луїса Діаса, а не на Нуньєса, що також не мало жодного шансу на успіх. Ліверпуль провів першу хорошу атаку ближче десь до 15-ї хвилини поєдинку. Знову ж таки, початок був через довгу передачу, тому що по-іншому важко було якось зв'язати цю гру в першому таймі. Ван Дейк виконав хорошу діагональ. Далі Еліот чомусь, замість того, щоб атакувати на півфланг, що зазвичай і роблять інсайди у Клопа, вже забіг в офсайд. Але при цьому варто відмічати, що в зонах завершення у Ліверпуля була рівність в атаці.
проти гравців оборони, що вже дає тобі дуже хороші шанси на гол. А ближче до середини тайму уже Манчестер Сіті допустив помилку, яких наробив Ліверпуль на початку поєдинку. Тобто, начебто, ви всі десь поруч, але ви не атакуєте гравця з м'ячем, ви відкриваєте зони між лініями, і для топової команди більше нічого не треба. Ніхто не буде показувати якийсь дриблінг, обігрувати по 5 суперників. Навіщо? Якщо є прості ходи в один дотик, то топові команди швидко розберуться в цій ситуації. І тільки Нуньєс, який в цьому поєдинку виконав, напевно, сезонну норму по офсайдам, він не дав цій атаці закінчитись голом, тому що заскочив положення поза грою. Але такі епізоди, вони якраз і показують, що не треба вирішувати кубічні рівняння на ходу, коли ти граєш в таких поєдинках проти навіть топових суперників. Ні, треба просто чекати, коли відкриються прості ходи і своє діло виконувати. А Манчестер Сіті свій шанс на перший простий хід отримав в середині першого тайму, коли заробив свій перший кутовий саме з правого флангу атаки, тому що до цього був кутовий з лівого, але вони завчасно готувалися саме до першого стандарту з правого флангу атаки. Все було продумано, все було банально просто, як уже виявилося на практиці. Взагалі у кожної команди є план, як мінімум, на перший свій стандарт, або, можливо, на декілька стандартів, коли суперник ще не знає, що ти будеш робити, а ти навпаки знаєш, що будеш робити, тому що ти готуєшся до того, як грає команда на стандартах в обороні. І зазвичай оборонну схему ніхто під суперника не міняє, ну, тільки за якимось рідким виключенням. Тобто, тренер по стандартам Манчестер Сіті прекрасно знав, що буде робити Ліверпуль, коли Сіті буде робити подачу від воріт, а не в ворота. І вони спокійно показують усім своїм виглядом, що зараз Де Брюйне буде подавати десь в район 11 метрів, і Ліверпуль будує свою зону персональну опіку, і зончики піднімаються високо. Вони піднімаються по лінії воротарського майданчика, там персональні гравці розбирають своїх суперників. І залишається тільки одна проблема на це все. Це людина, яка грає по м'ячу, Макалістер. І все, що треба зробити, щоб вийти на удар з меж воротарського майданчика Ліверпуля, це поставити блок Макалістеру. Стоунс починає свій рух з дуже правильної точки, якщо він збирається зараз вийти на удар. Тобто він не йде там розганятися від лінії штрафного майданчика, там, де проти нього хтось почне грати персонально. Ні, він спеціально заходить саме от в цю зону, яку охороняють зонні футболісти Ліверпуля. А коли ти граєш зону, як в даному випадку там стоїть Ван Дейк, стоїть Нуньєс, то ти не граєш ні по кому, ти просто стоїш в точках. І тому все було настільки банально просто продумано. Тобто, головне прибрати з шляху м'яча Макалістера, і далі за Стоунсом ніхто не побіжить, тому що немає такого завдання у Нуньєса грати по Стоунсу. Навіть якщо Стоунс прийшов до нього зараз в притул, все одно у Стоунса завдання грати в зоні. Так, він потім намагається реагувати, але це вже все до лампочки, це вже все дуже пізно, коли ти міняєш за секунду свою установку на цей епізод. Це вже не спрацює, ініціатива не тобі належить. Тому тренер по стандартам Манчестер Сіті ідеально знайшов слабке місце в обороні Ліверпуля при кутових, коли готується подача від воріт, що, звісно, отримав відразу похвалу від Пепа. Ліверпуль як намацав свій єдиний працюючий варіант розвитку атак, так він, в принципі, його і продовжував експлуатувати. Ну, а якщо воно йде, то навіщо робити щось інше? Тобто, спочатку діагональ, потім вбігання в зони завершення. Якраз оці вбігання, вони були найбільшою проблемою для захисників Манчестер Сіті, тому що тоді, пам'ятаємо, в тому першому епізоді Нуньєс ледве не замкнув дальню штангу, а в даному випадку Собослай розганявся там ще з 16-17 метрів сам, і ніхто за ним, по-перше, не побіг, і ніхто його не збирався зустріти в штрафному майданчику. Окрема тема, звісно, Холанд знову. Ми поговоримо трохи пізніше знову про його гру в зонах завершення. Ну, точніше, там нічого нового, там нічого не змінюється. Я не розумію, як ця людина збирається вийти на надкосмічний рівень. Ну окей, він назабиває купу голів слабким суперникам, але щоб доводити свій рівень, треба ж якось грати і проти топових команд. І ось коли він опинився один в один на півполя проти Ван Дейка, оцей був його шанс нарешті показати, що він здатен грати проти нього. Що тоді, так, коли він тільки приїхав в Англію, Ван Дейк його відразу переїхав у кількох іграх поспіль, і стало зрозуміло, що поки що він Ван Дейка не тягне. Але він вже адаптований до Англії, він вже ось повинен був щось показати. І начебто він навіть кілька разів змушує Ван Дейка втрачати м'яч з поля зору. Ван Дейк обороняється до нього спиною, тобто ситуація повністю під контролем Холанда, але навіть так він все одно не знаходить собі якоїсь зручної позиції для удару, пробиває ще з лінії штрафного майданчика. Тобто, ну, я розумію, Ван Дейк надзвичайно топовий захисник.
і в нього досвід на максимумі. Ван Дейк зараз грає, в принципі, за рахунок свого досвіду більше, тому що після травми він більше ніколи не буде, тієї травми в дербі проти Евертона, він ніколи більше не буде тим Ван Дейком, фізично неймовірно сильним і швидким. Він зараз додав, тобто він зараз грає на нормальному рівні фізики, але при цьому він ще й має колосальний досвід. Так, грати проти нього важко, але ж ти Холанд, ти людина, яка збирається побити всі рекорди. Ну, тож... показуй хоч щось. Ліверпуль зрівняє рахунок відразу на початку другого тайму, де Нуньєс ще раз покаже свої нереальні фізичні дані. Просто нереальні. І ці дані настільки нереальні, що він до сих пір не може їх опанувати, щоб грати більш розумно. Але в моментах, коли треба просто показати свою фізику, коли не треба після цього нічого робити, просто добіжи перший до м'яча, торкнись перший до м'яча і більше нічого далі не треба робити, ні передачу, ні удар, нічого, то він дійсно показує, що ну, він звір в цьому плані. Після цього була пауза в декілька хвилин, пов'язана з заміною Едерсона, і оця пауза, вона, здається, остаточно якось вбила темп Манчестер Сіті, а Ліверпуль, навпаки, додав у гру Салаха і Робертсона і, в принципі, почав володіти ситуацією з фізичної точки зору. Але біда прийшла, звідки не чекали, тому що все, що створив Ліверпуль в оці свої ну, майже півгодини домінування, все запоров Луїс Діас. Тобто йому віддавали прекрасні передачі. Передачі, після яких треба виходити на удар, вирішувати епізоди, але він то невдало прийме, то завалить корпус, то пробіжить точку прийому м'яча. І от в нього було три шикарних гольових епізоди, з яких він не вичавив взагалі нічого. І яка ж все-таки штука репутація, так? Коли подібні епізоди завалює Нуньєс, то це через 5 хвилин мемів повний твіттер, і просто наступний тиждень всі сміються над ним. Коли такі епізоди завалює Луїс Діас, а він завалив, ну просто, ну він... Я вам скажу, що в цих епізодах, в трьох, Ліверпуль, ну скажімо так, міг приховано вигравати АПЛ, тому що якщо б вони зараз вийшли на чисте перше місце, і у них більше немає ні ігор з Арсеналом, у них там буквально... два важких виїзди, ну як важких, ну їм їхати на Олд Траффорд, їм їхати до Астон Вілли. Там Тоттенхем вони приймають вдома, ще когось більш-менш там команду, яка претендує на щось, приймають вдома. Тобто їм не грати проти Сіті, їм не грати проти Арсенала. Зараз вони повинні були виграти у Манчестер Сіті. І це і є той самий прихований уже відкритий шлях до чемпіонства. Луїс Діас все запоров. І якби це був Дарвін, то просто сміх. А коли це Діас, ну, нічого страшного, хлопче, буває. Перед фінальними 15 хвилинами, які треба, напевно, розглядати як окремий блок цього поєдинку, Сіті і Ліверпуль зробили зеркальні атаки з прекрасними вбіганнями в зону між центральними захисниками. Спочатку у Ліверпуля Нуньєс вбігав, але йому не пощастило забити. Дуже правильно все. Відкривання, таймінг, треба було тільки потрапити повз воротаря. У Манчестер Сіті Фоден вбігав так само правильно, йому ледь не пощастило, тому що Келлахер вибивав прямо м'яч в його обличчя чи там в його плече, і м'яч влучив поперечину. А от останні 15 хвилин це, по суті, повторення перших 15 хвилин, тому що Ліверпуль уже нікуди не біг як команда. Так, індивідуально деякі гравці, особливо ті, хто вийшли на заміну, там Салах, це зрозуміло, вони бігли. Але командного пресингу, як такого високого, вже не було. Команда намагається щось робити, але розриви між гравцями просто колосальні. Розкриті великі зони. І наскільки ж ці команди схожі, що Доку, як і Луїс Діас, також встиг змарнувати три нагоди. У нього не було таких нагод, як у Луїса Діаса. Його не виводили уже забивати голи. Ні. Але він тричі виходив таким чином, там заходив в штрафний майданчик Ліверпуля, що на нього замикалася вся увага. І в цей момент, коли він збирав навколо себе двох-трьох гравців Ліверпуля, у Манчестер Сіті була кількісна перевага в зонах завершення. Це останні 15 хвилин матчу. Сіті біг туди вигравати цей поєдинок. І все, що треба було зробити Доку, це хоча б один раз із цих трьох спроб віддати зрячу передачу куди-небудь, в голову Холанду, хоча це, я розумію, це важко зробити, тому що Холанд, окей. Кудись покотити в зону підбирання, де Бернардо вбігає з глибини. Щось зробити більш-менш зряче, але Доку все запоров. В той рідкісний момент, коли Доку все зробив правильно, кудись пропадає Холанд. Постійно десь він не там, де потрібно. Точніше, він постійно біжить на дальню штангу. Ми про це говорили в попередньому поєдинку, мені здається.
чи до цього, в першому таймі такий же самий епізод. Ну, як ти надієшся, що м'яч перелетить через Ван Дейка, і ти десь там, в абсолютній самотності, будеш розстрілювати ворота суперника? Ну окей, Ван Дейка ти боїшся, але тут кінцівка поєдинку, ну читай же ти ситуацію. Ну, тобто є Робертсон уже перед воротами, все, Ван Дейк пішов на ближню стійку, його переб'ють. І все, що треба, це просто ввімкнутися в боротьбу, переграти Робертсона, який в два рази менше, ніж ти, і вирішувати питання. Але ні, тільки дальня, ховатися від всіх, бігти від всіх, не лізти в боротьбу. Ну, я цього трохи не розумію. Доку все-таки був близький, щоб забити навіть з-під трьох суперників, але йому трохи не пощастило. А загалом Манчестер Сіті провів краще 60 хвилин цього поєдинку в сумі, а Ліверпуль провів краще 30. І оця фізична перевага Сіті над Ліверпулем в кінцівці поєдинку, вона була явною. Чому? Це проявлялось навіть не в тому, що там Сіті вибігає в контратаки за рахунок Доку. Ні, Доку – це індивідуально, один футболіст, вміє швидко бігти, вийшов на заміну, окей. Найкращим проявом фізичної, ну, напевно, переваги Сіті був цей момент на 94-й вже хвилині, коли Ліверпуль перехопив м'яч, вийшов в швидку атаку, і при цьому Манчестер Сіті намагається тримати, по-перше, більш-менш високу лінію оборони, ніхто не падає по лінію штрафного майданчика свого, і при цьому всі захисники витримують лінію офсайду і залишають Салаха в положенні поза грою. Зазвичай, коли вже 90 плюс 4, то ти вже не думаєш, що зараз я притримаюсь, а нехай суперник там забіжить. Ні, ти просто хочеш зробити все, викладаєшся по максимуму, щоб не допустити гольового моменту. Тут же всі захисники Сіті синхронно залишають Салаха в офсайді. Тобто на 94-й хвилині голова працює ще більш-менш свіжо. А ось Ліверпуль на 90+, вже ні про які офсайди не думав. Тут уже команда якраз таки оборонялася так, як доведеться. Ніхто не витримав ніяку лінію, просто треба було фізично витримати. Але у Ліверпуля були шанси, щоб виграти. Єдине, якраз на що вони претендували в плані виграшу в останні хвилини поєдинку, це моменти з пенальті. Їх навіть могло бути потенційно два. Ну окей, з першим моментом тут я згоден з арбітрами, що пенальті, напевно, ставити не потрібно, тому що, ну, все-таки Аке встиг поставити ногу перед Салахом. Немає моменту володіння м'ячем у жодного з суперників, і тому можна цей епізод трактувати як обопільна боротьба. Тобто немає удару ззаду, це ключове, а Кев встиг вистити ногу перед Салахом, тому, в принципі, окей, тут не пенальті. А ось другий епізод – це вже зовсім інша справа. Епізод з Доку і Макалістером. Вся проблема цього епізоду для Доку заключається в тому, що він побоявся спочатку піти зіграти в м'яч головою, коли він був явно ближче до м'яча, ніж Макалістер. Дав м'ячу час трохи опуститися собі на ногу, а Макалістер в цей час просто виграв перший дотик. На повторі все видно. Єдине, чим можна виправдати непризначення цього пенальті, це те, що арбітри не хотіли таким чином вирішувати долю поєдинку. Ну, так інколи кажуть. Або хіба що видно, що Макалістер дійсно іде саме на цей фол. Точніше, йде на заробляння цього фолу. Він відвертається від м'яча, у нього немає цілі зупинити цей м'яч або виграти цей м'яч і продовжити атаку. Ні, він йде чітко вигравати тільки цей момент дотику і далі падати. По суті, це щось схоже навіть на момент, в якому Нуньєс заробляв пенальті. Тоді треба якось визначатися, як трактувати ці епізоди, тому що вони дуже схожі. Нуньєс також ішов просто вигравати момент дотику, він це зробив і він отримав нагороду, отримав призначення пенальті. Тут Макалістер також виграв цей момент дотику, далі отримав удар шипами по ребрам і, по суті, епізод, ну, один в один, але трактується по-різному. Ну, вони, звісно, не зовсім схожі, але сенс епізодів однаковий. Виграний перший дотик, далі удар по тобі, фол. Тому я тут ближче стою на думці, що тут треба було ставити пенальті, і Клоп міг би героїчно в своєму стилі на останніх секундах, в стилі, точніше, Ліверпуля, тому що Ліверпуль славився своїми камбеками ще до приходу Клопа, міг виграти цей поєдинок. Була б також красива історія. Так вона красива, бо Пеп і Клоп так і не визначили, по суті, за всі ці роки суперництва в Англії, хто ж із них сильніший. Пеп явно домінував на Етіхаді, Клоп явно домінував на Енфілді. І в останньому матчі нічия, 1-1, пожали руки, на тому все закінчилось. Але була б красива історія, якби от Ліверпуль виграв наостанок цей матч проти Гвардіоли для Клопа, в тому числі, і формальний привід поставити пенальті був.
Це, як я вже сказав, не була якась супертактична битва, гра рівних суперників, де все вирішували деталі, де все вирішував вільний простір, де він з'являвся, команда намагалася його відразу використати. Ну, все закінчилось нічиєю, просто, знаєте, якогось епічного висновку ти з цього і не зробиш. Єдиний епічний висновок, що Арсенал, якби за рахунок цього, тримається до сих пір на першому місці, і так у них є гра проти Манчестер Сіті на виїзді, і це буде для них чемпіонське випробування. А Ліверпуль на це чемпіонське випробування буде дивитися з надією, що Гвардіола, знову ж таки, як в більшості поєдинків буває проти Артети, виграє цей матч або, як мінімум, не програє його. А Ліверпуль буде для Клопа виривати це чемпіонство в його останньому сезоні. Не відбулось ніякої епохальної події, не відбулось якогось домінування когось над кимось. Ні, всі просто показали класний футбол і в тому числі показали, що ці команди абсолютно живі, складаються з живих людей, тому що допустили вони також і багато простих помилок в моментах, коли зазвичай в матчах проти більш слабких суперників вони ці моменти вирішують на раз-два. Тут емоційний фон був трохи іншим, і тому той же Діас, той же Доку, і взагалі, що робить Холанд в топових поєдинках, я не знаю, вони всі налажали. Одночасно, якби все й круто, і одночасно така топового рівня трохи й не вистачило в цьому поєдинку. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Все це ви знаєте. Обов'язково подивіться наш інший контент на каналі. Ми стараємось робити його для вас максимально якісно. Ви не дивитесь переклади тактичних відео від найкращих тренерів сучасності. Ну, від одних з найкращих, окей. Не знаю чому. Наприклад, Стів Холанд, помічник, багаторічний помічник різних тренерів в Челсі, розказав, як в 2012 році Челсі ставив автобус проти Барселони і в чому була головна задача команди, щоб протистояти трійці легендарних півзахисників Барселони, плюс Месі на позиції хибної дев'ятки, плюс Фабрегас, правий вінгер, плюс Алексіс, який постійно просив передачі в глибину. З цим було дуже важко справитися, але якось Челсі це зробив. І як, якщо ви хочете про це дізнатися, обов'язково подивіться відео від Стіва Холанда. Грайте і розумійте футбол.